Жарти жартами, а тепер я поясню, що насправді тут відбувається. Датчик присутності реєструє, що хтось встав з ліжка і знаходиться в зоні проходу до виходу з кімнати. Вмикається підсвітка у нічному режимі, щоб можна було дійти до дверей. Датчик в іншій кімнаті реєструє ціль біля входу і вмикає першу секцію підсвітки плінтуса. Поки людина переміщується кімнатою, вмикаються відповідні ділянки плінтуса. Датчик на кухні реєструє людину біля входу. Коли людина знаходиться у зоні біля стола, вмикається підсвітка під шафками. Далі, коли у полі зору цілей немає, підсвітка вимикається. А перед тим, як розповісти вам детальніше про датчик і збірку, я попрошу вас підписатись на мій канал та відреагувати на відео, поставити лайк, дизлайк чи написати коментар. Залежно від того, що вам більше до вподоби. Дякую. Отже, це MMWave датчик LD2450. Він має чутливість для визначення людей в радіусі приблизно до 6 метрів. Охоплення 120 градусів по горизонталі та плюс-мінус 30 градусів по вертикалі. На практиці дальність роботи в 6 метрів можна отримати тільки в великій порожній кімнаті, бо датчик працює на частоті 24 ГГц, і радіохвилі мають значно менші проникні властивості, ніж схожі датчики з меншою частотою. Його все одно можна приховано встановлювати, але предмети перед ним значно більше заважають роботі. Датчик постачається окремо або в комплекті з дротами і Bluetooth-антеною. Можна купувати і так, але якщо Bluetooth-антена є, то у вас буде можливість оновити прошивку датчика через додаток в телефоні. Також це дещо спрощує налаштування, бо ви бачите на телефоні, що саме реєструє датчик. На момент виходу відео ще не було можливості під'єднати датчик до Home Assistant по Bluetooth, але можливо це також з часом з'явиться. Для підключення до Home Assistant я використовую прошивку ESP Home з самописною бібліотекою для цього датчика. На момент виходу відео реліз офіційної бібліотеки ще не відбувся. Перед збіркою бажано прошити ESP девайс, бо впевнити, що UART для прошивки та датчик підключені до різних пінів. В даному випадку це Wemos D1 Mini. Також я змоделював простий корпус для ESP та датчика. Зробив у формі піраміди, щоб було зручно розташовувати датчик в кутку. Плати вкладаються в корпус одна за одною, після чого фіксуються термоклеєм. Тут небагато пайки. Достатньо обрізати дроти десь на середині, після чого припаяти відповідно до розпіновки живлення та UART. Далі вкладаємо плати і фіксуємо. Для підсвітки я замовив 5 метрів світлодіодної стрічки з світлодіодами WS2812. Це керовані світлодіоди, і кожним світлодіодом можна керувати окремо. Для керування знадобиться ще один ESP Home девайс з плати Wemos D1 Mini. Він ще простіший. Достатньо припаяти живлення та один провід для керування, після чого залити прошивку ESP Home з компонентом NeoPixel Bus. Для монтажу стрічки я придбав ось такий алюмінієвий плінтус з розсіювачем світла. Для живлення світлодіодної стрічки та контролера я використовував блок живлення Minwell RS-25.5, бо 5 метрів стрічки на максимальному навантаженні споживають приблизно 3,6 ампери або 18 Вт. Для керування підсвіткою стола на кухні використовую Zigbee Relay, яке я показував у відео про автоматизацію. Ну і звісно, жоден процес нашої оселі не відбувається без цього добродія. Скетч для датчика знаходиться в репозиторії з самописною бібліотекою, посилання на який буде в описі. Загалом вам необхідно змінити тільки модель контролера та ключі безпеки. Також, коли датчик вже буде встановлено на своє місце, необхідно буде додати зони та точки входу. Сам по собі датчик має вшите зонування,
ви можете налаштувати до 3 зон детекції або 3 зон ігнорування. Це дуже зручно, коли вам необхідно обмежити радіус дії або виключити з детектування руху зону, де, наприклад, знаходиться вентилятор. Оскільки я встановлюю всі ці датчики в кутках, то я додав можливість повороту координат. Таким чином, що навіть коли датчик встановлений під кутом 45 градусів, то координатна сітка буде йти паралельно стінам кімнати. Також я додав програмні зони детекції, оскільки датчик не може мати зони детекції та ігнорування одночасно. Таким чином, у датчику ми вибираємо, які зони ігнорувати, а в контролері робимо поворот координат та робимо зони детекції. Кожна програмна зона створює бінарний сенсор присутності в цій зоні. У моїй прошивці також є затримка на вимикання загального сенсору присутності. Справа в тому, що датчик іноді втрачає положення об'єктів в кімнаті. І щоб світло не вимикалось без причин, можна додати затримку вимкнення. У випадку, коли ви хочете, щоб світло вимикалось одразу, як всі покинули кімнату, можна налаштувати точки входу. Грубо кажучи, це координати дверей. І якщо остання позиція людини була в цих координатах, то затримка вимкнення не враховується. Отже, висновки. Загалом, я можу рекомендувати цей датчик. Він дозволяє реалізувати цікаві автоматизації на основі зонування приміщень. Ви можете досить гнучко налаштувати зони ігнорування або детекції. Ви можете встановити датчик приховано, щоб він не шкодив дизайну вашої кімнати. Ви можете зробити автоматизації на основі присутності, руху чи швидкості людей. Одного датчика достатньо на невелику кімнату. Але є одне але. Навіть не одне. У датчика досить велика затримка. Координати запізнюються приблизно на секунду, іноді менше, іноді довше, але завжди запізнюються. Датчик добре розпізнає рухомі цілі, але іноді втрачає нерухомі. Або починає бачити примар десь у зовсім інших координатах. Датчик погано справляється з металевими об'єктами в кімнаті. Наприклад, холодильник на кухні заважає бачити цілі за ним. Вузька зона реагування по вертикалі добре працює, коли датчик знаходиться на рівні поясу, але сильно обмежує зону при розташуванні під стелею. Датчик споживає приблизно 70-100 мА, що робить неможливим використання батарейки для живлення. Але я встановив у себе 3 таких датчика, їх мінуси не заважають мені використовувати їх плюс. Всім дякую за перегляд!